дивіться, що мармур краще, що рулон, чи менше. Дивіться, якщо ви не мали досвіду по клейці, наприклад, якщо ви раніше клеїли там шпалери, щось таке по дому, знаєте, є у вас трошки хист до цього, можете взяти рулонні, буде вам простіше. Якщо ні разу з цим не стикалися, візьміть поштучно. Не так швидко, більше швів буде, але поштучно поклеїте більш якісніше, це я вам точно кажу.